Ну, а бої тим часом тривають майже по всій лінії фронту. Загалом за добу понад 20 бойових зіткнень. Сили оборони України продовжують наступ на Мелітопольському напрямку, укріплюються там на відбитих у ворога позиціях. Росіяни ж, за даними Генштабу, намагаються йти в наступ поблизу Мар'їнки та Авдіївки. В районі Куп'янська активно застосовують артилерію. Запеклі бої тривають біля Бахмута, Кліщіївки та Андріївки. Стримати і гнати окупантів нашим захисникам допомагають безпілотники. Напівцивільні квадрокоптери, прості та швидкі, перетворилися на зброю. Наш воєнкор Руслан Смещук побував на бойовому виїзді разом з операторами дронів, ну і зараз покаже, як працює на фронті мала ударна безпілотна авіація. Зараз ми туди термобарським. Термобарична граната, якщо в закрите приміщення попадає, то починає там складати і просто розносить все. Сюрприз. 20 секунд на підльоті. Уф! Дальше. Передова поблизу Горлівки та Бахмутського напрямку. Навколишній степ горить. Періодично чути вибухи. Це підрозділ ударних безпілотників. Їдуть на бойову. Ми стараємося бути максимально скритими, тому що їх безпілотники також літають, у них розвідка теж на хорошому рівні. Стараємося максимально спрятатися, так, щоб ця зеленка була, перекриті зеленки були, під зеленкою їдемо. На місці вивантажують обладнання та скритно розташовуються поблизу лінії зіткнення. Нуля, як кажуть вояки. Ставимо зараз виносну антенну, щоб вона була замаскована і відповідно відходимо на безпечну дистанцію. В разі, якщо почнеться обстріл, то ми будемо захищені від осколків. Ну і це також робиться, щоб був кращий радіогоризонт, воно на висоті і можна далі залетіти з меншими перешкодами. Зараз розрахунок працює із закинутого будинку, наближеного до лінії фронту. Постійно чую розриви. Хлопці працюють максимально непомітно, адже якщо їх росіяни засікуть, сюди, скоріш за все, буде нанесено артилерійського удару чи коптери прилетять. Тому треба бути дуже обережним. Сьогодні працюють на швидкісних FPV-дронах. Вони керуються за допомогою спеціальних окулярів. Зазвичай їх використовують як одноразову високоточну зброю камікадзе. Але ці хлопці навчилися застосовувати ці коптери для прицільного бомбардування ворожих позицій важкими гранатами. Термобарична граната РГТ-27 хорошо працює в закритих пространствах і по масі її можна піднімати з коптера і зносити на позиції ворога. Хороша штука, ефективна. Відпрацювали по бліндажах, по опорних пунктах противника і зараз просто їх трошки покошмаримо, в тонусі тримаємо, щоб ворог не розслаблявся. Ну, задача яка? Далі знищити інженерні споруди їхні, вскрити бліндажі. Let's go! Ну, будемо помаленьку заходити. Да. Стріляє, походу. Чи ні? В якийсь момент безпілотник суміжної аеророзвідки засікає ворожу піхотну групу. Ось, смотри. Вау! Очевидно. І починають відпрацьовувати. Відбуваються прицільні влучання, але не всі заходи коптера вдалі. Не зірвав. Занизько. Ніхто дав. Супер. Такі завдання хлопці виконують постійно. Все на дистанції ураження ворожих мінометів. Виїзд раз в 3-4 дня. От, працюємо цілий день. Ой, війна чи що? В якийсь момент пілоти міняються. Керування таким дроном потребує щосекундної зосередженості та напруги. Літати та бомбити ворожі позиції, як зараз, годинами виснажує. Постійне зближення з лінзою і око напружене, і яскравість також. Ну, є свої нюанси, ну що поробиш.
Заради такої ефективної зброї можна... Ну, скільки ви максимум можете працювати? Година, а потім все? О, ну так, десь годинка-півтори, та, ну, тако безперервно попрацювати. Скидуємо 10 секунд. Уже ж дивись. Оу, а що такі перешкоди жорсткі? Що-то підключили, мабуть. Та ні, може. Не перекрила телефон. Ти розворачувався. Кумулятивом. Ну, хорошо, хорошо. Це якби досвід. Кожен пілот має володіти ФПВ-шкою досконало. Як камікадзе, як скіди. Де вчитися, як не на бої. Тільки так. В якийсь момент, коли кількість вилетів наближається до 20, коптерники використали майже всі батареї, а на один виліт – одна батарея, і почали згортати обладнання. Тепер на базу декілька днів на підготовку і знову бомбити. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.